ти? Загородимо нахуй все. Ми не городилися, корові сусідні, на шкірки. А чого ти? Оцього загородив цю форму? Чого загородив куща того? Вон дерево, чого загородив? Ми мали пасове, що худоба пасла. Де захотілося, що я мав дерево зрізати? А дерево зрізати? А то воно в вашу ходить у цього? Зараз, зразу. Оце як у мене ставок, я від мене викопаний у моєму городі. А це ваш город. Оце, слухайте, я вам тако скажу. Оце, подивіться, оце викопали ставок люди, які живуть в дитиничах. Я прожила сьогодні до 35 років, я 20 років проробила в магазині тут. Мій чоловік 25 років проробив в сільській раді. Він робив завідувачим клубом. Ми не маємо паїв, ми в колгоспі не працювали, наші батьки не працювали в колгоспі, ми не маємо в колгоспі паїв. А це ж, оказується, землі запас сільської ради. Чому нам? Чому не предложити мені? Оце моя хата, оце мій город, оце мій ставок. Чого мені не запропонувати? У мене теж є діти, у мене теж є внуки. То нам нема.